Привіт, це Бігус.Інфо, я Макс, і це рубрика «Йобла війни», створена для пошуку, ідентифікації російських окупантів. Останні, до слова, за час війни розділилися на два табори. В першому ті, хто спішно затирає свої світлини з інтернету, видаляє свої акаунти з соціальних мереж, забирає телефони і планшети у дітей і батьків, аби ті, бува, не запостили чого зайвого, і повертаються додому зі спецоперації, як вони це називають, з закритими обличчями. Ну, було ж вже таке, згадайте хоча б ось ці кадри чи ось ці. У другому таборі все з точністю до навпаки. Тут за першої ліпшої нагоди показують себе на війні і, я не знаю, вихваляються цим. І ні, йдеться не лише про тік-ток-війська Головдона Кадирова, які денно і ношно знімають свої позерські ролики в стилі «Ідьом на Київ, брать будем, Ахмат сіла брат», і при цьому гатять по горобцях з кулеметів і гармат. У кадирівців вистачає конкурентів. Тож, сьогодні говоримо про тих, хто палиться. Поки що лише в переносному сенсі, але маю сподівання, що в найближчому майбутньому вони горітимуть і в прямому. Спиздил чего-то в новую квартиру? Чуть по чуть. Например, телевизор есть, стол и плойка. Это с Украины? Да. Це переписка російського окупанта з, як він думав, російською дівчиною. Переписувалися вони в одному доволі відомому боті для знайомств, де чувак, вірогідно розраховуючи на щось більше, ніж потріщати, видав чимало цікавого. «Ми ізюм брали», пише Плойколюб і додає, що вже повернувся, скатався до мами в Тулу і приїхав до себе в Богучари. До переписки хлоп додав ще й кілька фотографій, чим, власне, дуже спростив наші пошуки. Що ж, треба ближче познайомитися з користувачем МКСМ КВЛВ. Виявилося, що це не беззмістовний набір символів, а його ім'я і прізвище просто безголосних. Максим Олександрович Ковальов, 21 рік. За по батькові і вік кажемо спасибі забутому на панелі водійському посвідченню. Родом Максим Олександрович з містечка, увага, Чернь Тульської області. Власне, Чернь виглядає так само, як і звучить. Дивіться самі, ось, ось і ось. Кажу ж, Чернь. Нині ж Максим мешкає, чи точніше дислокується в місті Богучар Воронезької області. Ця локація плюс кілька мілітарних фото в альбомі Плойкокрада дають нам розуміння, з якої саме він військової частини. Ось дивіться, тут видно шеврон на руці, тут теж. А тут його можна розгледіти в хорошій якості. Це шеврон 252-го гвардійського мотострілкового полку, який, власне, і базується в місті Богучар. Цей полк дійсно активно воював в Харківській області і окуповував Ізюм. Настільки, правда, активно, що в боях загинув їхній командир, полковник Ігор Ніколаєв. Ні, не той, що 5 причин, той ще живий. Втім, незважаючи на те, що з Черні Максим себе вивів, вивести з себе Чернь він не зміг. Його життя то і є Чернь. Напіврозвалені «Жигулі», які вже самі не дуже їдуть, ще одні, мотоблоки, сільська романтика, пивас, горілочка, кальянчик, «Жигулі», знову «Жигулі», часом Москва. Ось моє улюблене фото. Воно прекрасно і, головне, лаконічно змальовує сучасну Росію і всіх її мешканців. З армії, треба вважати, зі строкової служби, Максим повернувся влітку 21-го. А вже в лютому запостив багатозначний портрет з підписом «Получається, що охраняю вас». Після цього пропав з ефіру на місяць і знову з'явився в другій половині березня, що натякає на час перебування в Україні. У Максима є дівчина Регіна Бекасова, родом з Воронежа. Цікаво, чи знає Регіна, що Максим вів задушевні переписки в боті для знайомств? Зрештою, не моя справа. Тож, Регіна Бекасова. Дівчина теж любить Чернь, «Жигулі». «Жигулі» – це в них якась окрема релігія, схоже. Дуже багато фотографій з цими відрами. Ню і потягати військову форму. Але найбільше в житті Регіна любить курити. Цьому присвячено півальбому. Курити вдома, курити в барі, курити в «Жигулях».
Після повернення Максима і урочистого вручення плойки Регіні пара погнала мити «Жигулі», а звідти одразу в Москву. Дуже передбачувані двоногі. Матір Максима – Людмила. Її профіль закритий, але загальне враження скласти можна. Живе вона в Тулі, це Максим підтверджує в тому числі і перепискою. З чоловіком Людмила, схоже, розлучена, але батька Максима ми таки знайшли. Олександр Ковальов, 44 роки, та сама чернь. Ковальов – байкер. Все, що фотографує батько солдата – мотоцикли. Величезні, великі, маленькі, дуже маленькі, нові, старі, байдуже. Такий собі ночной вовк з черні. Часом він згадує, що зділан в СРСР, а потім знову переключається на мотоцикли. В нього нині є інша родина, є маленький син, себто брат Максима. Судячи з усього, з Максимом контакт батька не дуже, бо нам вдалося знайти тільки одну спільну фотку, доволі стару. Судячи з погляду, план вкрасти стіл, телевізор і плойку зародився в Максима ще тоді. Розписной 96. Інстаграм цієї істоти – це прямо біблія окупанта Z. Шеврончики, побратимчики і штурм Маріуполя. Штурмували чуваки, правда, на «Жигулях». Друга армія світу не знайшла нічого кращого для так званих ДНРівців. Я ж не сказав. Розписной він свій, з Донецької області. В сенсі, був своїм. Нині солдат схопив поранення, відлежується вдома і рветься назад в бій. Попри таку сміливість, а я би навіть сказав нарваність в інстаграмі, своє реальне ім'я він чомусь вирішив не вказувати. Окей, виправляємо. Владимир Олексійович Куліш. 26 років, родом з Волновахи Донецької області. Якщо точніше, то з Волноваського району, селище Новотроїцьке. Жив там до 2010-го, потім переїхав у Донецьк. Бив собі татухи, мав сценічне псевдо «Містер Мейкер», займався репом, якщо правда це можна так назвати, записував навіть якісь треки. Після 2014-го Олексєєвича поплавило і він перетворився на затятого ДНРівця і українофоба. Куліш лишився в Донецьку, накурювався, фотографувався, а далі погнав на війну. Перші фото з автоматом датовані 15-м роком. На той момент містер Мейкер вже мав дружину і сина. З дружиною він, щоправда, скоро розійшовся і так само скоро зійшовся вже з іншою. У пари нещодавно народилася донька. Дружину звати Владислава Галичева, вона також з Донецька. У дівчини було абсолютно нормальне і цілком собі українське дитинство у великому красивому Донецьку. Танцювальний гурток, постійні змагання, дитячі табори, поїздки на море, національні костюми, українська в школі. Тепер же аватарку Галичевої прикрашає триколор, а сама вона катається до Москви. Каталася. Нині весь вільний час йде на однорічну Мілану. Підробляє Галичева консультанткою косметичної компанії. Ні, це ні в якому разі не реклама, просто тут вказаний її контакт. Раптом якихось ніштяків для ніжності шкіри вам захочеться, чи шампунь новий, набирайте. Цікаво, що бойця немає у Галичевої ні в списку родичів, ні в списку друзів. На фотографіях є, тут його без камуфляжу важче впізнати, але видають татухи. А от в друзях немає, що натякає, що інстаграм-сміливість Куліша опиралася на анонімність. Що ж, матір Галичевої, Світлана, 46 років, теж Донецьк і теж була громадянкою України, що означає, що деяка інформація позалишалася в наших реєстрах. Наприклад, прописка, електромеханічна 40, ось він, цей будинок на Google мапі. Тут же була прописана і Владислава, і її сестра, 27-річна Валерія, яка нині вже не Галичева, а дідур. Окрім інстаграму, розписний Куліш ще й взявся активно вести тік-ток. Якщо його інста – це рак, то тік-ток – метастази. Я би навіть назвав це провокативна ЛДНРівськість. Під щось, що на Росії вірогідно вважають музикою, Куліш активно пропагує так звані ЛДНР, Путіна і Росію. І залучає до цього дружину Владиславу. Таке. Не важно, кто мы такие. Важно то, какой у нас план.
Його батьків у соцмережах ми не знайшли, думаю, через те, що їх там і немає. Але знову-таки, оскільки йдеться про територію України, то все позалишалося в реєстрах. Тож батько Олексій Олексєєвич, 51 рік, вже згадане Новотроїцьке, і Ольгінка. Матір Тетяна Олексєєвна, 44 роки, теж Новотроїцьке, а остання відома прописка у Донецьку. Ну, ніби всі. О, ледь не забув. Пару місяців тому, якраз напередодні російського вторгнення, Куліш загубив свій паспорт і взявся його шукати через оголошення у ВКонтакті. Там же лишив і свій номер, і, вірогідно, номер мами. Ось вони. Ну, раптом ви знайдете паспорт, будете знати, куди дзвонити, правильно? А взагалі я намагався абстрагуватися від цього відчуття, але виходило дуже слабко. Дідько, ти ж народився в Україні, ріс в Україні, жив в Україні, ходив в школу в Україні, реп свій дурний писав теж в Україні. Ну а тепер ти пішов вбивати і помирати в ім'я двоголової курки і безголового Путіна. Це треш. На жаль, треш цей не поодинокий, бо наступний інстаграм-воїн теж з Донецька. Ярік Лаїшев. Так написано в інстаграмі, це не зовсім правильно, але про це згодом. Ще один яничар. Його інста – суцільне позерство з братішками і автоматами. Геотеги говорять про те, що нині Лаїшев в окупованому місті Токмак у Запорізькій області. І вот они. ДНР. В центрі України. Да. Наші правила, наш закон. Яріку Ярославу Ніколаєвичу Корнєєву 23. Він родом з самого Донецька. В українських реєстрах він саме Корнєєв. Лаїшев прізвище його відчима Рустама. Про нього згодом. Ніяких ознак поплави головного мозку у Ярослава, судячи з фото, раніше не дуже таки спостерігалося. Вболівав за Шахтар, захоплювався тачками. Школу закінчив вже в так званому ДНР. Далі абсолютно нічого незвичного. Трохи дідовського побєдобєсія, але загалом пацанчики, подружки, час з сестрою, дуркування, комп'ютерні ігри. Вже у 18-му він викладає фотки в камуфляжі зі зброєю. Можна припустити, що проходив строкову службу. Ну а тепер бац! І Ярік вже повним ходом воює за Путіна і пишається цим. Матір Яріка Ольга Лаїшева, 41 рік, Донецьк. За квіточками на сторінці і милою посмішкою з фотографії ховається просто якась безодня українофобства. Цьому присвячена вся сторінка Лаїшевої. Тут абсолютно повний збірник усього, що сотворила російська пропаганда. Від «засуньте свої санкції по саме США» до Кадирова. Від «вичисті дотла всіх свідомих підарасів в Києві, Вінниці, Черкасах, Львові і Луцьке» до героїв Новоросії. Від закликів кидати бомби на деокуповані Авдіївку і Піски до фейкових звернень від нібито українців. При цьому Лаїшева паралельно лайкає рекламу автобусних перевезень з так званої ДНР до Польщі, Литви, Латвії і Німеччини, яким до цього пропонувала засунути свої санкції. Іронічно. Відчим Ярослава Рустам Лаїшев, 48 років. Теж Донецьк, теж вболівав за Шахтар. Нині сторінка Лаїшева таке ж українофобське пекло, як і у його дружини. Українофобство і застілля – от і все, що в житті цікавить Лаїшева. У Ярослава є ще молодший брат Святослав. Йому 22, він теж з Донецька. І, здається, це єдиний аполітичний персонаж в цій родині. Працює в барі «Хмільна Марта» в Донецьку, там же працює його дружина Дар'я. Одружилася пара нещодавно, тож їхні альбоми – це суцільний цукерково-букетний період. Цьомики, боміки, подаруночки, цукерочки, тортики, серіальчики, винце і квартира в новому донецькому ЖК недалеко від центру. З одного боку, жодного слова і навіть натяку про «українці 8 лет бомбят Донбас». Насправді було б дуже тупо кричати про це і ілюструвати це щасливими мармизами з вином на якійсь літній терасі в тому ж таки Донецьку. З іншого боку, ні слова про війну. Взагалі. Нічого. Ніби не з їхньою країною все це відбувається. І це сумно. Знову ледь не забув. У Яріка ще кілька резервних сторінок виявилося, і на одній з них він лишив мобільний. Так, про всяк випадок, хай тут полежить.
Ну і найдивніший персонаж в цьому випуску. Ви могли бачити його ось на цьому відео. Ну, це ти мене вважаєш предателем, а моя сім'я мені спасибо потім скаже, бо моя дочка буде в Москві вчитися. Це відео масово розійшлося по телеграм-каналам і в інтернет-ЗМІ. Тут Міхаїл, нібито з Маріуполя, розповідає про те, як підпрацьовував коригувальником для окупантів за 30 тисяч гривень точка. Користується Міхаїл, погодьтеся, не найгіршою українською мовою. Міф про маріупольця-зрадника руйнується дуже і дуже просто. Поки ми готували цей випуск, тим самим руйнуванням зайнялися і телеграм-канал Осінт Бджоли, і фахівці зі Служби безпеки України. Останні, до слова, і розповіли нам більше про цього прекрасного персонажа. Тож, розпіздяй, і це кажу не я, це він сам себе так називає, Міхаїл Петрович Клименко. 37 років, росіянин, родом з міста Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області. Маріуполець, ага. Хоч би поло інше вдягнув, чи що. Клименко настільки типовий русський Ванька, що хоч в підручниках з вивчення цих істот його друкуй. Життя Клименка – це войсько, бруд, халабута і куріво. Почнемо з войська. Служив в прикордонній ВЧ-2094, чим неймовірно пишається аж до сьогодні. Дядько періодично викладає в себе на сторінці то шеврон, то себе в формі, то себе без форми, але біля прикордонного стовпчика. Коротше, вражень в нього на все життя тепер. Погранична служба ФСБ РФ, ніфік собачий, гордость, ФСБшник, ну, на мінімалочках. Бруд і халупа. Живе родина Клименка в якихось напіврозвалених хащах. Це добре видно на численних селфі, як з самого Клименка, так і його доньки. Але найкраще це помітно на 20-хвилинному відео. Чувак знайшов у ВКонтакті функцію стріму, включив його і відкрив ворота до пекла. З вашого дозволу покажемо декілька фрагментів. Саня, у меня трансляция идет. Вот и все, печка растоплена. Сейчас мы еще жрать будем варить, Дося. А тут можно в видео это, ну, добавлять людей, чтобы разговаривать с ними? Так. Что тут? А я тут курю на кухне, потому что у меня вытяжка работает. Где она работает? В жопе! Не работает она! У кота. Сейчас я покажу. Тут же можно камеру перевернуть, наверное. О! Хуячит уже. У меня все быстро работает. Фух. Отечество в усій красі. На задньому фоні до слова волає донька Клименка, 16-річна Олександра Дерюгіна. Типова школярка з нотками побєдобєсія, куди ж без цього, і нетиповою навіть для її віку тягою до дурних селфі. З собою, з помадою, з мамою, з хащами, зі смітником, з паличками для суші. Коротше, з усім, що потрапляє під руку. Сторінок дружини Клименка в соцмережах ми не знайшли. Припускаю, що нещасна намагається хоч якось привести до ладу їхнє локальне отечество і ще якось вижити в компанії чоловіка Абригана. Тому їй не до соцмереж. Так, телефончик Клименка ми теж здобули. Доволі своєрідно. 2 роки тому в нього пропав брат, і Клименко пішов за допомогою у ВКонтакті. В результаті виявилося, що брат, цитую, «у тьолки бухав», але номер же залишився. О, ну, до слова, а давайте і розпитаємо у Міхаїла, як житель Кам'янськ-Шахтинського перетворився на маріупольця. Один прекрасный вечер, мне было скучно, зашел в чат-рулетку, ну и получилось то, что получилось. Вы сами это придумали, или вас кто-то просил, или кто-то платил за это? Да нет, конечно. Никто ничего не платил, никто ничего не просил. Просто сидишь, общаешься с человеком, начинается диалог с того, что я говорю: здравствуйте, да? То есть, ну мы же адекватные люди, я понимаю, там война, люди гибнут и все остальное, но я конкретно никому ничего плохого не сделал. Они начинают
диалог не с того, что тебя поприветствовали элементарно. Как тебя сразу в 3 этажа унижать, глумить, издеваться, как-то оскорблять. Ну и решил вот таким вот образом отомстить. Я не думал, что дойдет до такой вот реакции. Михаил, вы просто понимаете, что в Мариуполе от рук российской армии погибло несколько десятков тысяч людей. Там гуманитарная катастрофа, и город на 95% разрушен. И чисто по приколу, это, слово некорректно. Никакого, ни малейшего отношения. Это ответная реакция на негативную реакцию оппонента по ту сторону монитора. Угу. Окей, я вас понял, спасибо большое. Я вам желаю пережить примерно то же, що переживає Маріуполь зараз. Ну, якось так. Ну, якщо ви раптом будете в Ростовській області, матимете час і натхнення, то можете запитати і наживо. Треба доїхати до Кам'янськ-Шахтінського, там знайти хутір Стара Станіця. Далі потрібен провулок Новоселий. Халабуду, думаю, впізнаєте. Ну, а як не впізнаєте, то вона під номером 19. Осінт бджоли вважають, що історію з коригувальником з Маріуполя Міхаїл вирішив просто хайпанути. Наші джерела в СБУ вважають дещо інакше, що це може бути інформакцією росіян, спрямованою на заохочення українців до роботи проти України і ЗСУ за непогані гроші. Ну і щоб показати українців в ролі зрадників. Як би там не було, Міша, це провал. Спалився. Так, на сьогодні це все. Як я вже казав, ми зараз паралельно працюємо над кількома наступними випусками. Там даних дуже багато, їх хочеться по максимуму верифікувати. І я сподіваюся, що буде не лише видовищно, але й дуже корисно для українських правоохоронців. А насамкінець ще декілька тез. Перша. Попередній випуск набрав на Ютубі вже понад 1 мільйон переглядів. І це здорово, і я страшенно вдячний вам за це. Тому що такі цифри говорять про те, що ми робимо, є і цікавим, і важливим, і корисним для вас. Спасибі. Друга, ваша допомога у створенні цього циклу безцінна. Направду, ми постійно використовуємо дані, які ви нам надсилаєте. Тож продовжуйте, будь ласка. Робити разом це суттєво легше і приємніше. І третя. Нещодавно ми запустили функцію спонсорства прямо на нашому Ютубі, тож тепер підтримати нас суттєво простіше. Плюс старі способи, маю на увазі донати і Patreon, теж лишаються, тому якщо є бажання і можливість, то підтримайте нас, будь ласка. Ці гроші йдуть на хороше. В першу чергу на підтримку підрозділу Бігуса, який живі йобло перетворює на менш живі йобло. А відтак хлопці заслуговують мати все необхідне. Нудного вам вечора. Все буде Україна.